необхідні для роботи медикаменти та обладнання отримали медзаклади на Кіровоградщині. Це все зі США передав благодійний фонд «Джем», який допомагає з початку повномасштабної війни. Медичні вантажі від американського фонду «Джем» з організації «Говард Бабет Фундейшн» отримали 5 лікарень Кіровоградської області. Така підтримка дуже важлива місцевим лікарням, які приймають як місцевих жителів, так і переселенців окупованих територій та зони бойових дій. Від імені лікарень та пацієнтів ми висловлюємо вдячність фонду «Джем» та «Бафет Говард Фундейшн» за таку важливу підтримку і допомогу українським лікарням. Ця гуманітарна місія відбулася за підтримки благодійного фонду молодіжної ініціативи «Надія» та фонду Дениса Парамонова. Представники фонду відвідали вже всю Донеччину, Луганщину та Херсонщину. Мені хочеться не тільки від імені працівників екстреної медичної допомоги, а від імені всієї охорони здоров'я Кіровоградської області подякувати благодійному фонду «Джем», благодійному фонду «Надія» за те, що вони регулярно надають допомогу в вигляді медикаментів, в вигляді розходних матеріалів. Я впевнений, що разом спільно ми з благодійними фондами однозначно будемо надавати допомогу тим хлопцям, які потребують їх, а ми, як працівники екстреної медицини, транспортуємо таких тяжкохворих, поранених. І от та вся благодійна допомога, яка зараз от ви нам надаєте, і ці благодійні фонди, вона вкрай необхідна і вона буде використана тільки для перемоги, для того, щоб наші жителі області, і до речі, і жителі області отримують повноцінну екстрену медичну допомогу. Колектив нашого закладу щиро дякує американському фонду «Джем» у партнерстві з Говард Бафет Фундейшн та з благодійним фондом «Надія» і благодійним фондом Дениса Парамонова. Ваша допомога для нас дуже важлива, це допомагає нам лікувати хворих, добре дбати про них і створювати для них більш комфортні умови. Дуже вдячний благодійному фонду «Джем» і «Надія» за те, що надають нам благодійну допомогу, обладнання, розходники, які необхідні, матраси протипролежневі, які дуже важливі для військових, ми лікуємо військових, каталочки, які необхідні теж для них, які втратили свої кінцівки на фронті. Ми дуже вдячні, нехай вам Бог дає здоров'я. Комунальне некомерційне підприємство «Обласна клінічна травматологічна лікарня», евакуйована з зони активних бойових дій Донецької області, місто Лиман, евакуйована в місто Кропивницький. Висловлюємо щиру подяку благодійному фонду Дениса Парамонова, благодійному фонду «Надія», благодійному фонду «Джем» за надану допомогу. Ця допомога дуже для нас цінна. Щиро дякуємо. Лікарі планують і надалі співпрацювати з фондом, аби якомога швидше наблизити перемогу України.